мене подивимося на мініатюри, як студенти їдуть на навчання. Так перший номер самодіяльності 21А. Давайте подивимося на мініатюру, як студенти кожного ранку їдуть на навчання. Шеф, трогай! Мені потрібно більше людей! Та куди ще більше? Тут місця вже немає де сісти! Ще! Мужика, ти ж кудись йдеш! Надо мені, надо! Ще! Ой, як густо! О, нормально, давай! Шапса, а ти куди всім ранку? Мені надо, бабка! А в сумки що? Вони знають, вони тарахтіті воняє! Ще! Остановіться! Віті, треба вийти! Сиди, Віття, сиди! Ще! Все! Закончились люди на привозі! Поїхали! Запахло весною!